Паспорт чи не найголовніший документ громадянина будь-якої держави. Одружився, розлучився, втратив чи попсував посвідчення особи. Причини різні, а ось вихід – один – заміна. Та іноді нові документи тягнуть за собою низку проблем. Як не стати заручниками ситуації, дізнавалась Ірина Кричко. Безтурботні часи сумчанки Юлії Тарасенко закінчилися відразу після весілля. І зовсім не тому, що романтика змінилася побутом. Корективи у життя дівчини вніс звичайнісінький бюрократизм. Усе через заміну паспорту, через зміну прізвища. Я була впевнена, що даються якісь інші документи. Але, зіткнувшись з цією проблемою, я зрозуміла, що я нічого не знаю. І, в принципі, чоловік, который меняет документы, у которого нету загранпаспорта, а у которого нету, например, водительских прав, либо еще каких-то документов с фотографией, он остается он есть, его нету. Згідно з законом, заміна документа триває до 20 днів. Та наразі дівчина змушена підлаштовуватися під ситуації. Перенесла дату відрядження, бо не може через тимчасову відсутність паспорта ані потягом поїхати, ані в готелі оселитися. Правозахисники пояснюють такі незручності особливостями українського законодавства. Варто зазначити, що вітчизняним законодавством не передбачено видача будь-яких тимчасових документів на період обміну паспорта у зв'язку із зміною даних, якщо в ньому містяться. Така видача тимчасового посвідчення громадянина України може бути здійснена у разі звернення особи за видачею паспорта при псуванні або при втраті такого паспорта. Є певні складності у осіб, що змінюють паспорт під час відвідування закладів охорони здоров'я. Варто знати, що… Отримати свою медичну картку без документів, що посвідчують особу, буде неможливо. В такому випадку… Я вважаю, необхідно буде оформити разовий так званий вкладиш до медичної картки для відвідання лікаря. Свій новий паспорт Юлія отримає вже 18 серпня. А ось тим, хто планує таку процедуру, але не хоче стати заручником ситуації, фахівці радять продумати власний розпорядок життя заздалегідь. Ірина Крячко, Олександр Сокол. Новини СТС.